Це крило того самого літака. Він впав в 30 метрах від останнього житлового будинку. Внаслідок катастрофи в землі утворилась яма глибиною близько 9 метрів. Взагалі, я думаю, з цього приводу, що, можливо, якби не ці люди, то, можливо, ті вулиці, на яких проживають зараз люди, і в тому числі і я, і декотрі з наших учнів, то, можливо, б на сьогоднішній день ми б тут не стояли і не дякували їх за цей великий подвиг, що вони зробили для нашого села. Очевидці кажуть, було видно, що екіпаж намагається зробити усе можливе, аби не впасти на території селища. Розказують, як вони, як летів самоліт, і щоб не впасти на посілок, він за село. І там впав. 31 січня 1961 року багатоцільовий Ту-16 під керуванням командира борту підполковника Олега Горнова вилетів з Кульбакинського аеродрому в складі екіпажу 6 чоловік. На 7-й хвилині польоту зв'язок з бортом перервався. На борту літака почалася пожежа, запалав кисневий апарат. Полум'я дуже швидко перекинулося на кабіну пілота і на весь салон, і літак почав поступово втрачати висоту. Командир Горнов наказав екіпажу катапультуватися. Люди відмовились. І тоді він наказав наймолодшому серед членів екіпажу, молодшому лейтенанту Євгенію Гудим, покинути палаюче повітряне судно. Він випригнув з парашутом з тією метою, щоб розповісти усім, що, власне кажучи, сталося на борту. П'ятеро загинули одразу. Євген Гудим, який стрибнув з парашутом, враховуючи неправильну траєкторію та незначну висоту стрибку, травмувався. Через півтора роки він помер. Вшановувати пам'ять екіпажу для жителів села – традиція. Я вам хочу сказати, що для нас, для нашого села, це, звісно, скажу російською мовою, достояння, такий пам'ятник на окраїні села, тому що нашим дітям взагалі зараз дуже складно, скажімо так, зрозуміти, що ж це саме таке є мужність, що є таке любов до людей, що є таке любов до життя. Всі члени екіпажу Горнова поховані у братській могилі на Миколаївському некрополі. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.